Віктор Іванович старанно працює. Він укріплює фундамент будинку. Замазує, щоб ніде влага, ні дожді, нічого не проходило, ні сніг не впитувало. Тому що ви бачили, що там на вулиці, все йде сюди. По провулку Полтавського утворилися справжні озера, а все через пориву догону по вулиці Шмітта. І якщо тварини радіють питній водичці, то для місцевих жителів це головний біль. Адже вода, яка розливається повсюди, завдає їм чимало клопоту. Люди засипають ями сміттям, закидають цеглою. В середині літа почався порив. Там, коли була маленька п'ятнишка, я одразу позвонила в водоканал. Скільки разів дзвонила, результатів нету ніяких. Ніхто не хоче нас приїжджати. Вода тече нам по двор, в огород вот стікає. Я розумію проблеми і водоканалу, допустим, що у них мот і средств нету. Ну і нам же як-то треба жити, тим більше ми пенсіонери. Пенсія маленька, допустим, і сили вже не ті, по 70 років. Куди ж нам? Жителям цього району не щастить. Мало того, що проживають у зоні підтоплення, роботи додає і міськводоканал. Рятуючись від води, городяни засипали підвали, замінили згнилу дерев'яну підлогу на бетонну, укріпили фундамент та стіни будинків. І говорять, це ще не все. Через підвищену вологість побоюються проблем із електрикою. Все літо у нас от це болото. Зимою у нас ледяні гори. Це вже не перший рік. Стовп стріляє високовольтний. Боїмося ми і вітру, і бурі, і дождя, всього ми боїмося, тому що нас заливають. В кімнаті, в домі сиростю пахне, от іду. Комунальники ж говорять, проблему вирішити можна. Ось тільки труднощі в тому, що вулиця Шмітта має регіональне значення. Щоб производити на цьому участку роботи, необхідно перекривати движение полностью по дороге. Для этого необходимо согласование с ГАИ там, и все определенные там, мероприятия. Плюс к тому надо приобрести определенные материалы, завести их, подготовиться. Ремонтні роботи по вулиці Шмітта проводилися неодноразово, говорить Артем Чорний. Проте рух великих вантажівок асфальт не витримує. Йде значна вібрація, внаслідок чого чавуна труба діаметром 300 мм нагадує про себе частими поривами. З понеділка комунальники обіцяли зайнятися підготовчими роботами з ліквідації цієї аварії. А ось на перехресті провулку Безим'яний та вулиці Західної асфальт не прокладений, а проблем із водогоном не менше. Ці калюжі були зняті на відеокамеру у п'ятницю. До цього впродовж тижня вони завдавали городянам незручностей. А вже в понеділок комунальники проблему вирішили. Чим пояснюється оперативність робіт? Проживанням у 200 метрах від пориву директора міськводоканалу чи присутністю нашої знімальної групи? Поки невідомо. Наразі ж головне, що хомут на основній трубі поставлено. Ще один, правда, менший за обсягом, але більш довготривалий порив на розі вулиці Краснознаменської та провулка Сонячний. Проте у міськводоканалі проблем не бачать. Говорять, зараз поривів у місті менше – 17. Раніше доходило до 80. Таких от крупних поривів практично немає. Є складні. Ну, Южный Шахтерский, возле светофора, где не хотелось бы разрушать асфальт, где, будем говорить так, нужно провести предварительную подготовку. И та же улица Шмитта, это, где движется грузовой большегрузный транспорт. Какая ситуация по Краснознаменской? Там тоже довольно-таки очень долго. Ну, Краснознаменскую сегодня, кстати, он занимается. Так що ви якраз успіли, може бути, вже і к окончанню. Комунальники стверджують, працюють згідно плану. Ситуацію з поривами у місті критичною не вбачають, хоча городяни вважають інакше.